Доброго дня всім. Ми зібралися з того приводу, щоб розказати про програму «Велике будівництво». Це одна з великих програм президента України, започаткована цього року. Як ви знаєте, це більше 6,5 тисяч доріг в Україні, 100 садочків, 100 шкіл та 100 стадіонів, які будуються по всій Україні, будуть збудовані цього року. І ця програма не на один рік, і вона буде діяти і надалі. Ми сподіваємося, що будемо збільшувати кількість і шкіл, і автомобільних доріг, які будемо робити. І однією зі складових цієї програми для нас було важливо, щоб люди змогли добиратися до моря в Україні, як до Азовського, так і до Чорного моря, якнайшвидше по гарним дорогам. І вже дійсно там через декілька тижнів починаються відкриватися нові відремонтовані дороги до морей для того, щоб люди могли швидко туди доїхати. І це було одне з завдань президента, щоб саме швидко доїжджати до наших туристичних міст. Адже у нас цього року ми у зв'язку з коронавірусом, та й не тільки, вирішили започаткувати програму «Мандруй Україною». Для нас це важливо, щоб як і українці могли мандрувати по всій країні, по гарним дорогам, і не тільки по дорогам, а й на поїздах і літаках, а й та й іноземці. Як ви знаєте, президент поставив завдання перед Міністерством закордонних справ щодо того, щоб лібералізувати візовий режим з деякими країнами, якими ми можемо зробити це швидко, і відкрити літаки, щоб туристи з усього світу могли сюди приїжджати і їздити гарними дорогами. Пан Кубраков розповість трохи подробиць щодо нових автодоріг, які вже відкриються через декілька тижнів, через місяць і так далі. Да, доброго дня ще раз. Всіх вітаю. Тема, да, сьогоднішня хотів би підтримати, це дороги, які ми будуємо в цьому році саме до наших курортів, саме до Чорного моря, до Азовського моря. Хотів би розпочати з дороги траса Н-30, це траса національного значення Васильівка-Бердянськ. Вона повністю вже буде відкрита у липні, тобто в наступному місяці, на всій ділянці. Це приблизно 120 кілометрів. Ті, хто був раніше, ті бачили цю дорогу. Вона була приблизно в такому самому стані, як Запоріжжя-Маріуполь, яку ми відремонтували минулого року. Але цього року вона вже повністю буде відремонтована, вже приблизно там на двох третинах встановлений верхній шар. Тобто, якщо подивитись, ну, то ті, хто їздять, ми читаємо теж відгуки людей, які подорожують Україною, да, почали мандрувати Україною раніше, ніж до започаткованої програми. Але ми бачимо, що дійсно вже люди бачать, що дорога майже, ну, ми кажемо, що відкриття у липні, як і було заплановано цього року. Ми хотіли раніше до туристичного сезону, але є певні обмеження, є складнощі, є проекти, є експертизи. Все це не було готово, все це ми робили по ходу сезону. Можливо, ми з президентом проїдемось по цій дорозі. Щоб обов'язково таких доріг на відкриття, не так. Да. А друге, ну, на чому ми хотіли зупинитись, це дорога до Очакова. Там зараз відбувається тендер, за нашим планом у липні там почнуться роботи, теж на всій дорозі, на всій ділянці. Тобто вона буде вся, це там територіальна дорога, але вона вся буде відремонтована. Дорога до Очакова, це теж наш порт, наш курорт, це база військово-морських сил. Тобто вона вся буде відремонтована теж повністю в цьому році. Є ще декілька менш значущих проєктів, але все рівно вони теж ведуть до наших курортів. Це у Херсонській області до Скадовська, у Одеській області в районі Затоки ми декілька доріг робимо. Але от, ну, найбільші, найтакі масштабніші проєкти – це, звичайно, Н-30. Ну, ми говоримо про 120 кілометрів. У нас не так взагалі за всю історію України таких доріг, які будувалися такими ділянками, було небагато. Тому що детальніше про цю трасу Н-30, скільки наразі вже так відреконструйовано, скільки ще залишилось? Вся протяжність дороги 120 кілометрів. Є остання ділянка, до якої приступили от найпізніше, тому що там завершився тендер, здається, там півтора місяці тому назад. Це приблизно 30 кілометрів. От там вона буде остання здаватися, вводитись в експлуатацію. Приблизно на 70 кілометрах зароблені вже всі роботи, і навіть з верхнім шаром. Тобто, от, ну, якщо так, от, ну, але наше завдання відкривати, ну, не шматочками. Ми хочемо робити там повністю від пункту А до пункту Б, 120 кілометрів вона вся буде відкрита. До речі, додатково ще хотів сказати, що траса, яка на неї виводить, це траса М-18, міжнародна траса. І от до Васильівки з міста Запоріжжя теж дорога повністю там зараз ремонтується, йдуть роботи на всій ділянці. І, ну, тобто, вся вона буде приєднана до нормальної мережі доріг. Тобто з Запоріжжя до міста Дніпро є нормальна дорога, траса 08 першої категорії на всій відстані.
будуємо трасу, ми її називаємо Дніпро-Решетілівка Н-31, але насправді це траса Дніпро-Київ, ну, можна так називати, як є. Да? Тобто повним ходом відбувається будівництво, і, тобто, і наша задача, наша ідея, ну, з'єднати мережею нормальних доріг всю країну. Тобто, в принципі, от Васильівка-Бердянська Н-30 буде під'єднана до нормальної мережі М-18, далі Н-08, Н-31. І вперед, М03 Київ. Ну, я хотів би додати, що цього року не тільки до моря робимо дорогу. Наприклад, коли ми були минулого тижня на Хмельниччині, було вирішено щодо того, щоб траса, яка йде з Хмельницького до туристичного центру, до Кам'янець-Подільського і до Сатанєва, будуть зроблені теж цього року, щоб люди мали можливість мандрувати Україною, подорожувати, дивитися гарні місця. Мале Карпатське кільце ми робимо у Львівській, Закарпатській, Івано-Франківській області разом з місцевою владою. Долина Хуст дорогу розпочали вже робити, траса Н-13 Львів-Самбір-Ужгород за планом теж повністю її робимо, вона зі сторони Львівської області була більш-менш зроблена, але зі сторони Ужгорода взагалі її просто не існувала. Да? Тобто, ну, багато таких доріг навіть в Карпатах ми робимо цього року. Я думаю, що ви можете ще про експеримент розповісти, який ми розробили щодо знаків, які будуть нові знаки на дорогах. Це дійсно цікаво. Дві речі, да, зараз відбуваються. Перше, ми зараз в рамках експерименту ми розробили нову дорожню навігацію. Тобто ми презентували її так цього тижня з агентами змін, ми її зробили. Це взагалі повністю всі нові знаки, нові стандарти. І в рамках експерименту з Національною поліцією ми вже почали встановлювати ці знаки на тих об'єктах, які будуємо цього року. У Львівській області траса Львів-Меденичі, ми вже, ну, там вже обладнана вона новими знаками. Друге, ми плануємо зробити, ну, на тих об'єктах, які будуються, ми теж поїздили, подивились, побачили, як це відбувається в сусідніх країнах. Там, коли відбуваються проекти великого будівництва, в принципі, скрізь є нормальна навігація, яка показує, що, ну, суспільству потрібно пояснювати, що зараз є певні незручності. Я сам бачив по трасі М03, от цього тижня я їздив. Багато незручностей пов'язано з тим, що дійсно робота активно відбувається, багато перекритих ділянок. Особливо там в місті Полтава, особливо на під'їздах до Полтави. Але людям потрібно пояснювати, коли це буде відкрито, що дійсно потрібно трохи почекати, там 2 місяці, країна змінюється, і потім буде нова траса, нова ділянка. Тобто ми цю комунікацію теж будемо запроваджувати вже в найближчі тижні. Дивіться, що стосується фур, я розумію, що мова йде про ті законопроекти, які були в нас. Всі дороги безкоштовні зараз були і будуть, поки ми не відремонтуємо нормально нашу мережу дорожню. Да? Ну, про платні дороги мови йти не буде взагалі. Да? Про що зараз йде мова там, в деяких ЗМІ? Мова йде про те, що наші вантажівки, коли їздять в усіх сусідніх країнах Євросоюзу, наших північних сусідів, вони сплачують додатковий збір. В Україні, Україна – це єдина країна, залишилась в цьому регіоні, яка не запровадила так званий толінг, так звані технології, які, коли фура сплачує за кожен кілометр, який проїжджає дорогами, додатковий збір. Тобто мова йде про це, про те, що зараз обговорюється ідея, зареєстрований законопроект, про те, щоб транзитні вантажівки іноземні, які проїжджають територію України по нормальних дорогах, щоб вони сплачували цей додатковий збір. Про українських водіїв, про українські вантажівки мова взагалі не йде. Дивіться, ну, минулого тижня ми були на Хмельниччині, була велика зустріч із туроператорами і з представниками агенції розвитку туризму. Фактично, ми запустили розробку швидку, яка повинна закінчитися через декілька тижнів щодо проєкту «Мандруй Україною», тому що ми розуміємо, що ми вже цього сезону хочемо, щоб і українці мандрували Україну, і лібералізувати впродовж декількох тижнів, які зараз є, лібералізувати візовий режим з деякими країнами, які зараз розробляє Міністерство закордонних справ. Саме тому, я думаю, що там через тиждень або, може, можливо, два вже агенція з розвитку туризму вийде з великою концепцією, покаже, що вони розробили. І це буде не тільки концепція, а почне працювати. Адже ми вже провели перемовини з авіаперевізниками. Буквально через день або два після лібералізації візового режиму з деякими країнами вже будуть летіти сюди літаки з цих країн, заповнені туристами або представниками, спочатку представниками туроператорів, які будуть приїжджати сюди на тури для того, щоб подивитися, куди можна возити туристів зі своїх країн. І ми вже будуємо дороги до наших курортів. Так. А щодо саме,
скажімо так, не сполучені з іншими країнами, так, а саме стосовно міст нашої України. Давайте детальніше про це саме. Ну, дивіться, щодо мандрування українців Україною, у нас була після вже поїздки до Хмельниччини, була і селекторна нарада з усіма, поставлена завдання щодо того, щоб виділити найтакі активніші місця, куди вони розуміють, що можуть приїжджати українці, паралельно працювати з Укравтодором щодо того, щоб якісь місцеві дороги, можливо, чи ще щось доробити для того, щоб можна було швидко і без проблем добратися до цих місць. Окрім цього, є у в агенції розвитку туризму декілька рекламних кампаній, які вони зараз будуть запускати разом із зірками і просто там з відомими українцями, просто людьми щодо з хештегом «Мандруй Україною», для того, щоб тому що проблема ж не в тому, що ми не маємо місць, де відпочивати. Проблема в тому, що українці дійсно в своїй більшості не знали про ці місця, не знають чи думають, що до них тяжко добратися. Саме тому це поєднання і роботи із Укравтодором, із губернаторами, із агенцією розвитку туризму, і з Міністерством культури. Це такий великий проєкт, який ми зараз намагаємось швидко запустити, адже ми розуміємо, що українці зараз не можуть виїхати за кордон, а ми як держава зацікавлені в тому, щоб українці відпочивали тут, залишали гроші в країні і туризм розвивався. Ось і все. А саме лібералізація візового режиму просто дасть товчок до того, щоб запустити процес інвестування в готелі, інвестування в інші заклади, тому що це інший потік туристів. А з приводу хештегів, я там читала одного губернатора, що дійсно там якісь конкурси запускаються. Хештег зараз «Мандруй Україною», він зрозумілий всім. І саме під таким хештегом все працює з агенцією розвитку туризму і з Міністерством культури. Розкажіть ще з приводу східних регіонів, які там дороги були відремонтовані, Донецька, Луганська? Дивіться, ну, взагалі це теж один з найбільших пріоритетів на цей рік. Луганська область повністю зараз відбувається ремонт дороги на всій ділянці від Северодонецьку до Станиці Луганської, це приблизно 130 кілометрів. Тобто я особисто сам відвідував цей регіон на цих вихідних. Тобто там темп робіт повністю нас влаштовує. Всередині липня ми відкриваємо цю дорогу повністю на всій ділянці. Да? Тобто там дорог взагалі не було. Зараз проєктується цього ж року, зараз вже оголошений тендер на дорогу Сєвєродонецька ПВП «Золоте». Тобто вона теж буде відремонтована повністю на всій ділянці. Додатково ми розглядаємо можливість, зараз проєктуємо дорогу Старобільськ-Мілове і Старобільськ-Новоядар. Тобто ці дві дороги, що стосується Луганського регіону. Да? А що стосується Донецького регіону, почався ремонт дороги на ділянці Покровськ-Бахмут. Ми плануємо повністю відремонтувати в Донецькій області. Добропілля-Лиман зараз повним ходом відбувається. М03 на ділянці в Донецькій області траса, да? Київ-Харків-Довжанський. Вона теж повністю буде завершена в цьому році. Тобто плюс Донецька область цього року відкриваємо 6 мостів нових та відремонтованих, які були підірвані в період 14-15 років. Тобто, в принципі, ну, все за планом, все нормально. Ну і окрім цього, ці дороги, про те, що казав пан Кубраков, вони з'єднуються місцевими дорогами для того, щоб місцеве населення могло приїжджати з однієї траси до іншої і було гарне сполучення. Окрім цього, як ви пам'ятаєте, минулого року ми почали будувати в Херсонській області пункти пропуску, там різні хаби транспортні, центри надання адміністративних послуг і так далі. Як ми обіцяли, цього року це почнеться в Луганській і Донецькій області. Зараз ми дуже ретельно працюємо над Луганською областю. По-перше, на цій новій трасі, яка йде з Станиці Луганської до Северодонецьку, ми розуміємо, що потрібні автозаправні комплекси. Ми вже провели перемовини разом з Укравтодором з великими мережами. Вони будуть будувати їх там, тому що там взагалі їх немає. Окрім цього, зараз ведемо перемовини з рітейлерами для того, щоб там відкрити великі супермаркети, магазини. Ну, для того, щоб люди, коли проходять пункти пропуску, розуміли і бачили, як змінюється країна відразу від того, як вони проходять його і їдуть по новій дорозі.